що, як воно війна? Маленко за це в мене війну пережила. Я це живу. Та вона ж побачить, вижила війну, як я її буду різати? А війна кончилась, солдати кажуть, можете козу випускати? Я кажу, та вона в мене в війну паслася. Мама помочь вилетіла, це. Те ж саме. Та ні, він не вилетіла.